Чуть усе по мене себе ти. Як звали? Лутенко Юрій Вікторович. Ну, це з ліцейних часів, це з 8 класу. У нас був класним керівником. Для у нас книжки кидав, коротше, щоб ми вчили. Ну, ні, він був дуже хороший. Може, дякую. Чесно, Юра, вже настільки до цього привикли, що якось вже школа не впечатляє геть, так? Thank you.